Ветерани під підозрою від силовиків чекають доказів, нові факти про справу Шеремета. Обіцяють швидкий Брекзит, впевнена перемога партії прем'єра Джонсона. З'єднати з Чорним морем, чи є шанс врятувати озеро Сасек на Одещині? Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні підозрюваним у вбивстві Павла Шеремета обиратимуть запобіжний захід. Засідання Печерського райсуду Києва орієнтовно почнеться після першої дня. Загалом йдеться про 5 людей. Це ветерани АТО і волонтери. Медсестра одного з парашутно-десантних батальйонів Яна Дугар, лікарка і волонтерка Юлія Кузьменко, музикант і доброволець Андрій Антоненко, а також добровольці Владислав та Інна Грищенки. Ці прізвища прозвучали напередодні на спеціальному брифінгу за участі президента, міністра внутрішніх справ та генпрокурора. Зокрема, там йшлося про те, що закладала вибухівку під авто Шеремета Кузьменко, а допомагав їй Антоненко. Слідство вважає основним мотивом вбивства журналіста дестабілізацію ситуації в Україні. Насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Хто ініціював вбивство Павла Шеремета, правоохоронцям відомо. Про це напередодні заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. І додав, що відповідей на всі питання у слідства немає. Але чимало доказів причетності зазначених осіб до злочину сторона обвинувачення надасть сьогодні у суді. На затримання сержанта Андрія Антоненка, якого підозрюють у вбивстві Павла Шеремета, відреагувало командування сил спеціальних операцій. Там повідомили, Антоненко служить в Збройних силах за контрактом з липня 2017-го. У штабі його характеризують позитивно і готові надати всю необхідну інформацію задля об'єктивного розслідування. Без втрат в українському війську минула доба на Сході. Утім, окупанти не припиняють атакувати позиції ОС. За добу 8 ворожих обстрілів. Противник атакував позиції з гранатометів та стрілецької зброї. Бронетехніку застосували поблизу Кримського на Луганщині. Одна вогнева атака відбулася вже сьогодні. Окупанти били з гранатометів поблизу Мар'їнки під Донецьком. У штабі ОС укотре зазначають, ворог не дотримується домовленостей, які досягнули на засіданні Нормандської четвірки у Парижі 9 грудня. Європейська Рада продовжила санкції проти Росії на наступні 6 місяців. Про це за підсумками першого дня роботи саміту у Брюсселі заявив президент Європейської Ради Шарль Мішель. Він зазначив, що Еммануель Макрон та Ангела Меркель поінформували глав держав і урядів країн ЄС щодо результатів нормандського саміту, який відбувся у Парижі. Зокрема, про необхідність зберігати санкції, поки мінські домовленості не буде виконано. Посадовців Міністерства інфраструктури спіймали на привласненні державних грошей. Торік чиновники посприяли, щоб держава виділила 88 мільйонів гривень на реконструкцію причалу Чорноморську. Половину суми переказали кільком іноземним фіктивним структурам, нібито на закупівлю будматеріалів. Утім, ремонтні роботи так і не розпочалися. А гроші осіли на офшорних рахунках учасників оборудки. Під час обшуків правоохоронці вилучили матеріали, які підтверджують привласнення коштів. Одну з головних екологічних проблем намагаються розв'язати на Одещині. Йдеться про озеро Сасек. Науковці зазначають, водойму треба з'єднати з Чорним морем. Проте далі слів справа не йде. Чи є шанс врятувати озеро, з'ясовували наші кореспонденти. Раніше озеро Сасек було лиманом. За радянських часів його відгородили від Чорного моря дамбою та перетворили на водосховище, щоб зрошувати поля. Згодом Сасек почав заболочуватись, ідея провалилась, а питання озера досі одне з найболючіших, адже місцеве населення потерпає від цвітіння токсичних синьо-зелених водоростей. Значить, водою не можна купатися, не можна пити, не можна полювати, не можна рибу кушати, не можна на березі літом, не можна дихати. Ще 10 років тому місцеві громади, посадовці та науковці дійшли думки, що треба з'єднати Сасек із Чорним морем, як це було раніше. Для цього необхідно роздамбувати водойму, прорити один чи кілька каналів, через які до Сасека надходитиме морська вода. Звісно ж,
нельзя просто прорыть один раз, и она будет функционировать, эта прорва, потому что ее замоет в первый же год. Это должно быть гидросооружение, которое даст возможность регулярно запускать воду в Сасок. Але відтоді справа далі слів не пішла. Знову порушити питання вирішив перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. В селі на березі озера за його ініціативою відбулася міжвідомча нарада. Науковці запевнили, після роздомбування у свій природний стан лиман повернеться за 2-3 роки, а на узбережжі з'явиться новий курорт. Головне, ми отримаємо морський лиман за зовсім іншу екосистему і зовсім інше природокористування. Тобто можливість залучення і туризму, і морського туризму, і яхтингу. Щоб ситуація зрушила з мертвої точки, Вадим Шкарівський запропонував зробити перший крок – розробити проєкт відновлення екосистеми. Тільки після цього, за його словами, в подальшому можна буде шукати фінансування. Крім того, на найближчій сесії облради планують розглянути звернення до Кабінету міністрів з проханням затвердити програму роздомбування Сасика на державному рівні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. Трагедія в пологовому будинку. Родина з міста Славутич звинувачує лікарів у недбалості, яка призвела до смерті новонародженої дівчинки. У лікарні ж стверджують, що робили все можливе для порятунку немовляти. Деталі з'ясовувала Ольга Клюєва. Я должна була цілувати живого ребенка, не ходити на кладбище кожен день і цілувати холодний крест. У родині Ковальчуків досі не можуть оговтатись від несподіваної трагедії. Вагітність Світлани лікарі називали ідеальною. Усі аналізи та регулярні ультразвукові дослідження свідчили, що має народитися здорова дівчинка. Тут все хорошо по ребеночку, все норма, всі УЗІ. Вся беременность протекала очень хорошо. Проблеми почалися, коли за всіма попередніми розрахунками прийшов час народжувати, а пологи усе не наставали. У Світлани з'явилось погане передчуття, і вона просила лікарів зробити кесарів розтин. Утім, медики не квапились і радили зачекати, мовляв, природа краще знає. Зрештою, лише за 2 тижні дівчинка народилася із вродженим запаленням легенів і не могла дихати самостійно. Когда ребенок родился, он с первым вздохом должны легкие расправиться. Этого не произошло. За словами лікарів, дихання дитини намагались підтримувати ручним апаратом. Найближча повноцінна реанімація для немовлят розташована за понад 200 кілометрів в обласній дитячій лікарні Боярки. І Світлана та її родина з 5-ї ранку благали медиків викликати звідти реанімобіль. Але лікарі з невідомих причин зволікали. Мені дитячий педіатр відповіла, реанімобіль викликається тільки з Боярки. И я буду туда звонить в 8 часов утра. Я у нее спросила, почему в 8 утра. Она говорит, пока не появится на работе там какой-то у них главный, мне нужно спросить, уточнить и тогда отправить машину. Чому лікарі одразу не викликали реанімацію для немовлят, наразі з'ясовує столична комісія. Дівчинка не дочекалась реанімобілю і померла, проживши близько 5 годин. У родині Ковальчуків переконані, що лікарі просто не дали дитині шанс на порятунок і тепер намагаються уникнути відповідальності. Претензія в тому, що вони себе прикривають. Ми конкретно не знаємо, де наші документи, де нам робили розтин нашої дівчинки. Ми нічого не знаємо. У лікарні провели службове розслідування. Наразі ми вважаємо, що грубих помилок зі сторони в діях медиків не було. Але зараз вся документація медична знаходиться в департаменті охорони здоров'я. Родичі померлої дівчинки звернулись до правоохоронних органів і вимагають не лише притягнути до відповідальності лікарів. Я хочу добитися іском і подавати в суд, щоб закрили родильне відділення в нашій лікарні. Для того, щоб там більше ніхто не рожав. Це не є місце для народження нової життя. У нас нету ні реанімації, ні боксів для діток. За словами головного лікаря, пологове відділення міської лікарні Славутича справді збираються закрити. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Пожежу на російському авіаносці крейсері «Адмірал Кузнєцов», який стоїть у порту Мурманська, ліквідували сьогодні близько 4 ранку. Одна людина загинула. Доля ще одного члена екіпажу невідома. Постраждали 12 людей, один у тяжкому стані. Пожежа виникла напередодні, загорілося у енерговідсіку корабля. На момент пожежі на облавку перебували понад 400 осіб.
Нагадаю, єдиний російський авіаносець свого часу став героєм соцмереж через свій димовий похід до берегів Сирії 2016 року. На парламентських виборах у Великій Британії впевнено перемогла консервативна партія прем'єра Бориса Джонсона. За офіційними результатами, його політсила отримає 363 мандати у Палаті громад. У лейбористів лише 203. Цього більш ніж достатньо, аби забезпечити Джонсону необхідну йому більшість голосів у парламенті для швидкого виходу Великої Британії з Євросоюзу до кінця січня 2020 року. Глава британського уряду подякував виборцям та пообіцяв швидкий Брекзит, а лідер лейбористів Джеремі Корбін заявив, що йде з посади керівника партії. Ми це зробили. Я хочу привітати усіх, хто забезпечив консервативну більшість у парламенті. Це нарешті нам допоможе провести Брекзит. Як я і казав, вчасно до 31 січня. Ще раз дякую усім за довіру. Брекзит дуже популяризували у нашій країні, і я визнаю, що це вплинуло на результати, які отримала лейбористська партія. Я хочу дати зрозуміти, що я не буду більше очолювати партію у будь-якій виборчій кампанії. Страйкарі у Франції не припинять свої акції під час різдвяних свят. Люди протестують проти пенсійної реформи, яка передбачає підвищення пенсійного віку та припинення додаткових виплат за тяжкі умови праці. Про намір страйкувати, попри свята, заявив один з очільників тамтешньої профспілки. Нагадаю, загальнонаціональна акція у Франції триває вже понад тиждень. Найбільше у Парижі. Там кілька днів фактично був паралізований рух громадського транспорту. Наразі профспілки планують провести черговий загальнонаціональний страйк 17 грудня. Конгрес США визнав геноцидом вірмен початку 20-го століття. Слідом за Палатою представників відповідну резолюцію підтримали в Сенаті. Документ засуджує вбивство 1,5 мільйона вірмен в Османській імперії з 1915 по 1923 рік. Нині це територія Туреччини. Попри те, що резолюція не має юридичної сили, її ухвалення може неабияк погіршити відносини США із Туреччиною. Піти на такий крок у Конгресі вирішили після військової операції Анкари у Сирії, а також придбання Туреччиною російських зенітно-ракетних комплексів С-400, попри позицію США. Австралія передасть Новій Зеландії 20 тисяч квадратних сантиметрів донорської шкіри, щоб допомогти постраждалим від виверження вулкана. На місце трагедії вирушила пошукова команда. Вже виявили тіла 6 з 8 загиблих і ще 8 вважають зниклими безвісті. Понад 20 постраждалих перебувають у лікарнях зі значними опіками. Тож Новій Зеландії зараз потрібна велика кількість донорської шкіри. Мирова угода на 25 мільйонів доларів. За даними New York Times, саме стільки заплатить голівудський продюсер Гарві Вайнштайн жінкам, які звинуватили його у сексуальних домаганнях. Як пише видання, гроші розділять між собою понад 30 жінок. Нагадаю, загалом більше як 70 актрис та колишніх співробітниць продюсерської компанії Вайнштайн Компані звинуватили його у домаганнях та зґвалтуваннях. Ці звинувачення стали основою для руху MeToo. Адвокати Вайнштайна поки що не підтверджують мирову угоду офіційно. Повернута історія. У Запоріжжі презентували близько сотні меморіальних плит знищеного колись кладовища менонітів. Це християни-протестанти, які сповідують безкорисливе служіння ближнім. Незалежно від їхнього віросповідання. Надгробки знайшли випадково. Хто і де саме, розкажуть наші кореспонденти. Ці кадри зафільмували влітку. Історики кувалдами та молотками розбивають стіни покинутої комори на околиці Запоріжжя. І все задля того, щоб дістатися фундаменту будівлі. Як з'ясувалося, у його основі лежать меморіальні плити зі зруйнованого за часів сталінської влади менонітського кладовища. Краєзнавці ще 80-70-ті роки казали, що тут швидше за все поховальні плити. Але я, чесно кажучи, от особисто до останнього сумнівався, що це дійсно могло бути так. Ну я не вірив, що
брали кладовище і робили з нього фундаменти. За 4 місяці експедиції з небуття вдалося повернути близько сотні гранітних надгробків, які за комуністичних часів стали фундаментом комори. Тобто вони це так хотіли просто, я не знаю, спрятати, що уложили в кілька слоїв ці пам'ятники, залили цементом, тобто теж... Вони колосальну роботу для того, щоб спрятати цю історію, проділили. Історики кажуть, на надгробних плитах імена людей, які ще до революції започаткували на Запоріжжі десятки підприємств. Одне з них – сучасний автомобільний завод. Це зробили ось ці німці-меноніти. І сюди, Дніпро, як кажуть, Дніпрогеса заводи прийшли не на порожнє місце, тут вже було виробництво. Власне, ними так от віддячили. Ним так віддячили, і їх надгробки, їх меморіальні пам'ятки от таким чином понівечили. За радянської влади в Запоріжжі знищили не лише меноніцький цвинтар, а й саму громаду, кажуть нащадки німців-переселенців. Цей народ нічого плохого не зробив. Просто страшно, що от був народ 150 років. І сьогодні його немає. Наразі всі знахідки перевезли на Хортицю. Тут на фахівців чекає ще чимало роботи. Спочатку зібрати фрагменти розбитих плит. Шрифт напівкруглий притаманний оцьому фрагменту цього напису. Тому отак от мандруючи, так от прикладаючи, розумієте, багато фрагментів, і в око впадає не все одразу. Приходиться по 100 раз обходити, як на базарі, туди ходити, дивитися, і рано чи пізно десь стріляє і складається. А згодом тут планують створити і меморіальний комплекс. Анастасія Старовойт, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Кропивницькому студенти музичного коледжу започаткували безплатні творчі вечори для всіх містян. Юні музиканти не лише демонструють свої вміння, а й знайомлять відвідувачів із жанрами музики та цікавими історичними фактами. На вечорі танго побувала Олена Бринза. Та навчається у музичному коледжі, а нині виконує танго на гобої. Перша половина танго, як п'єси, це щось ліричне, щось душевне, щось дуже ніжне. А от друга половина – там, де можна показати свою пристрасть, можна показати свій характер. Мелодію танго виводить скрипка, долучаються піаніно та акордеон. Серед виконавців – студенти Кропивницького музичного коледжу. Підтримують їх викладачі. Це музика, яка дає підстави розвиватися, як щось і почуття розвивати, да, відчуття свої, душевний склад. От, і щось паралельно впізнавати, дізнаватися, що було з історією, хто створював, в яких країнах. Молоді музиканти доводять, танго не лише танцюють, а ще й грають та співають. І хоч між квітами листа, жанр танго може бути близьким кожній людині, тому що це саме той жанр, який в собі поєднує непоєднуване, можна сказати. І ніжність, і пристрасть, і чорне, і біле, так, і добро, і зло, якщо глобально говорити. Тобто кожна людина може в цьому стилі, в цьому жанрі, як в танці, як в музиці, як в пісні, розкритись повністю, показати свої емоції. В обласній бібліотеці імені Чижевського безкоштовні музичні вечори планують влаштовувати регулярно. Щоразу музиканти презентуватимуть щось нове, тож запрошують усіх долучитися. Обіцяють, буде і мелодійно, і цікаво, як і завжди. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Південнокорейські дослідники знайшли в рідині для електронних сигарет ацетат вітаміну Е. Це речовина може викликати хвороби легенів. Небезпечні елементи виявили в продуктах двох компаній – американської та південнокорейської. Утім, обидва виробники запевняють – у свої вироби ацетату не додають. Водночас у складі рідини для вейпів вони знайшли тетрагідроканабінолу – одну з складових конопель. Вважають, що вона особливо небезпечна для здоров'я людини. Південна Корея – один із лідерів ринку електронних сигарет. Щоправда, в Україні значно популярніші пристрої, які працюють за принципом тління тютюну, а не на основі рідини.
Будинки, надруковані на 3D-принтері, з'явилися у Мексиці. Їх побудували для малозабезпечених жителів штату Табаско. Вартість однієї такої оселі – близько 1700 доларів. Утім, людям воно дістанеться не задарма, а на виплат на кілька років. Тож, сплачувати доведеться лише 20 доларів на місяць. Друк одного будинку триває добу. Єдине, чого поки що не вміє принтер, так це виготовляти двері, вікна і дах. Програвати без жалю. Канадський стартап створив іграшку, яка навчає людей стійко сприймати невдачі та не опускати при цьому рук. Які принципи та правила цієї гри, дивіться в наступному сюжеті. Знову не вийшло? Нічого. Спробуй ще раз. Канадська компанія 21 Toys розробила іграшку, яка має полегшити людям біль від програшу та поразки. Називається вона Failure Toy. У перекладі – іграшка невдача. Вона покликана продемонструвати людині, що не перемогти або не досягти мети з першого, другого чи навіть з десятого разу – це нормально. Нічого ганебного і страшного в цьому немає. Навіть навпаки, як стверджують творці іграшки, кожна поразка – це можливість практикуватися і покращувати свої навички. Вміння правильно сприймати невдачі дуже необхідне в роботі, але з дитсадка нас ніхто цього не навчає, тож я розробила іграшки, які допоможуть надолужити ці навички. Мені подобається думати, що за допомогою іграшки ми можемо людей будь-якого віку навчити не боятися невдач, від шестирічок і до гендиректорів. Гра розрахована на командну роботу. Принципи та правила елементарні. Команда має одне дерев'яне коло та кілька менших фігур різних форм. Протягом 5 хвилин учасники мають розставити їх на коло таким чином, щоб воно балансувало і жодна фігурка не впала. Решта залежить від вас і вашої команди, наскільки ви амбіційні в спорудженні конструкції або наскільки стійкою хочете її зробити. Адже щоразу, коли все розсипається, ви втрачаєте бали. Але що більше деталей ви залучите, то більше очок отримаєте. Це простий спосіб за 5 хвилин перевірити, наскільки ти готовий ризикувати, діяти в умовах змагання, які твої очікування від інших і як ти долаєш невдачі. Гравці кажуть, гра навчає витримки, терпіння, змушує дослухатися до інших учасників і довіряти одне одному. А також не перейматися, якщо виконати завдання не вдається. По-перше, я зрозумів, що пробувати різні варіанти розв'язання одного завдання – це нормально. Тепер я ціную сам процес гри, а не результат. Я уважно слухаю інших гравців, тестую їхні ідеї. І щоразу наші результати дедалі кращі. Попередня розробка компанії – іграшка, яка вчить слухати одне одного. Це пазл, який гравці мають складати із зав'язаними очима, лише за допомогою підказок своїх товаришів. Вона мала неймовірний успіх. Зараз її активно використовують у понад 100 офісах і школах 45 країн світу. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Американські поліцейські витягли оленя із замерзлого озера. Заручника крижаної пастки помітили перехожі, зателефонували копам. Та ті не змогли відразу наблизитися до оленя, адже лід на озері був надто крихким. Витягати бідолаху довелося за допомогою мотузки. Тваринка добряче замерзла і перелякалась, тож коли її поставили на землю, вона навіть не змогла поворухнутись. А в Канаді рибалки врятували орла від восьминога. На відео, яке виклали у Фейсбук, восьминіг, який міцно тримає у щупальцях орла. Чоловіки кажуть, всяке бачили під час риболовлі, але нинішній курйоз – тих, що трапляються раз у житті. Рибалки припускають, що орел хотів полювати восьминога, але той виявився спритнішим та чіпкішим. Зрештою, їх успішно роз'єднали. Орлу знадобився час, щоб поговтатися. Відпочивши на березі, він полетів геть. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних і побачимось наступного тижня.